Доброго дня. Раді вітати вас на черговому вебінарі від туристичного оператора «Відвідай». Мене звати Христина Чорній, і сьогодні тема нашого вебінару – це є перше в Україні туристичне брокерство-агентство, туристичне брокерське агентство на базі туроператора «Відвідай». Ми будемо сьогодні розказувати про основні аспекти, що це таке, які послуги надає брокер, от і такі основні загальні речі. Також хочу наголосити, якщо в ході моєї розповіді у вас будуть виникати питання, то прошу залишати їх в коментарях під цим відео. По завершенні своєї розповіді ми обов'язково розглянемо ваші запитання. Отож, світ не стоїть на місці, все розвивається, змінюється, в тому числі змінюється і побажання туристів до подорожі. Тобто останнім часом набувають популярності індивідуальні мандрівки. Туристи надають перевагу самостійним турам, вони стали більш мобільними, не хочуть бути прив'язаними до певної групи, до певного часу, тобто хочуть більш самостійно керувати своїм часом і своїм відпочинком. Саме тому в світі набуває популярності така, так би мовити, нова опція в туризмі – це є туристичне брокерство. Популярними воно є в таких країнах, як Нова Зеландія, Канада, Сполучені Штати, тобто та багато інших країн. Відповідно, ми, враховуючи досвід цих країн, також свої можливості, а це 40 осіб професіоналів, які мають шалений досвід роботи, це близько 11 років в туризмі, це менеджери-професіонали, які знають, як прорахувати маршрут, як скласти програму туру, як проаналізувати та відібрати кращу інформацію про проживання, про харчування, про ту чи іншу локацію. Тобто знають відповідності ціни та якості. Це гіди, які на собі перевірили стан доріг, стан закладів проживання та харчування. Тобто ми вирішили запустити такий проект і в Україні. Чому б ні? Тобто будемо пропонувати нашим туристам нову опцію, новий спосіб подорожей. Так, зараз я запущу презентацію, щоб нам було зручніше наочно спостерігати це. Отже, поїхали. Так, перше в Україні туристичне брокерство агентство на базі туроператора «Відвідай». Отже, що таке туристичний брокер? Фактично, туристичний брокер – це є посередник між споживачем і виконавцем туристичних послуг. Власне, він допомагає в організації самостійних подорожей клієнтів. Туристичне брокерське агентство консультує індивідуальних клієнтів, які надають перевагу самостійним подорожам. Тобто в його обов'язки входить це складання оптимального маршруту, забезпечення інформацією, тобто це як в усному, так і в письмовому вигляді, це бронювання туристичних об'єктів, це підбір готелів, тобто готує певний перелік і вже клієнт вибирає відповідно до своїх побажань оптимальний для нього варіант. Це бронювання закладів харчування під індивідуальні вимоги замовника. Також важливим є те, що може допомогти з орендою транспорту і вирішує ще багато інших там організаційних моментів, які виникають в ході планування мандрівки. Зараз дуже часто люди плутають туристичного брокера і туристичного агента. І хочемо вам схематично показати такі основні відмінності між брокером і агентом. Основною відмінністю це є те, що туристичний брокер не бере грошей у туристів за послуги, які будуть йому надаватися, тобто за ті послуги, які він забронював, а отримує тільки плату за свої консультації. Натомість турагент отримує оплату за всі послуги, які будуться надавати, тобто які оплатив турист в повному обсязі і наперед. Тобто це означає, що якщо ви хочете, щоб брокер знайшов для вас відповідне проживання, вам надається пропозиція, кілька варіантів проживання, надсилається, ви вибираєте оптимальний варіант і оплачуєте брокеру лише за послугу пошуку та бронювання. А вже саму оплату за бронювання ви здійснюєте готелю. Як це відбувається, чи наперед, чи вже на місці, це вже тобто індивідуально, залежно від вимог того чи іншого там закладу розміщення чи іншої
локації. Наступною опцією є те, що брокер допомагає в організації самостійної мандрівки. Тобто це мандрівка, яка не прив'язана ні до дати, ні там до набору завантаження певних локацій чи об'єктів. Натомість турагент зазвичай пропонує пакетні послуги, які вже йдуть наперед розроблені туроператорів, тобто це сформовані екскурсії з певними базовими послугами, які входять в пакет. А наступне – це те, що туристичний брокер не несе відповідальності за проведення мандрівки, а лише бронює об'єкти або складає маршрут. Тобто, якщо у вас відбуваються якісь запізнення, зміни по програмі, ви вирішили щось відкоригувати в останній момент, тобто ви самі відповідаєте за свої зміни в програмі, те, що ви запізнюєтеся, наприклад, на наперед заброньований об'єкт, звичайно, ви можете зателефонувати, ми зможемо внести корективи, але в будь-якому випадку відповідальність вся лежить на вас. В іншому випадку турагент несе повну відповідальність за маршрут, за мандрівку. Тобто, якщо були якісь нюанси, там не повністю виконана програма, чи не надані відповідні послуги, які були попередньо узгоджені, ви зможете, тобто, написати там певні свої вимоги і отримати після завершення туру відшкодування за неотримані послуги. Також важливим те є, що брокер не може скасувати мандрівку, бо ви самі обираєте, коли вам краще їхати, яка дата є зручна для вас. Тобто нема такого поняття, як скасування туру. Натомість турагент може скасовувати тури за непередбачуваними обставинами або переносити на інші дати. Тобто варіантів може бути багато, незаповнення автобуса оператора або багато інших різних моментів. Тобто тут важливо розуміти, що таке брокер і що таке агент. А зараз хочу вам розказати про ті послуги, які входять в перелік нашого брокерського агентства. Це, звичайно, консультація. Перша індивідуальна консультація, вона є безкоштовною. Під час цієї інформації ми слухаємо ваші побажання, обдумуємо їх, формуємо, відповідно консультуємо, чи реально це виконати, чи, можливо, потрібно внести якісь корективи. Відповідно до нашого досвіду ми вносимо вже певні моменти і коригуємо відповідно до ваших побажань. Також є такі опції, як складення маршруту. Тобто тут узгоджується з клієнтом об'єкти та місця відвідування, складається план подорожі, розраховується хронометраж, він же ж накладається на карту, тобто складається маршрут поїздки, надається повна інформація про локації, які заброньовані, які відвідуються по дорозі. Тобто це відбувається в письмовій формі. Це виглядає як окремий документ, в якому є табличка, в якій написані кілометражі, тобто відстані від одного об'єкта до іншого, вказаний час бажаного перебування на тому чи іншому об'єкті, щоб можна було повністю виконати ту програму, яку ми склали, і тобто відвідати всі об'єкти відповідно до графіку їхньої роботи в тому числі. А це може бути бронювання туристичних об'єктів. Тобто ми можемо бронювати певний музей, певний заклад харчування або замок відповідно на певну годину, відповідну дату, яку ви скажете, яка буде оптимальною для вас. Також це йде пошук та підбір бронювання та бронювання проживання. Тобто тут ви вже кажете свої побажання, брокер надає вам кілька варіантів на вибір, які вважає більш оптимальними, і вже тоді, тобто ви вибираєте і відбувається бронювання. Також де бронювання екскурсоводів в туристичних об'єктах. Тобто тут йде мова про туристичні місця або певні локації. Тобто ми вже шукаємо перевірених екскурсоводів, з якими працюємо, які, в яких впевнені, що вони вміють подати той чи інший об'єкт. І ми вже, власне, їх бронюємо для вас. А також бувається можливе бронювання додаткових послуг та розваг, тобто це дегустації, кінні прогулянки, чани, майстер-класи, це може бути політ на повітряні кулі, всі інші моменти. Тобто ми знаємо, де можна, наприклад, покататися на квадроциклах, а де це заборонено. Ми знаємо, де краще літати на повітряних кулях. Тобто всі такі важливі моменти можемо вам порадити і забронювати.
Також може бути оренда транспорту, тобто ми можемо бронювати для вас від мінібуса до великого автобуса 50-місного, тобто все відповідно до ваших побажань, залежно яка у вас компанія їде, і який маршрут ви собі обрали, який вид відпочинку. Також може бути онлайн-гід. Тобто, що це таке? Це, наприклад, ви їдете з сім'єю, у вас є машина. От, і так, щоб якось було цікавіше в дорозі, це може бути будь-який маршрут, у вас цікавий там шляхова інформація по дорозі. Тобто ви телефонуєте нам. Тобто це може бути через телефонний зв'язок, конференц-зв'язок або через будь-які інші зараз в теперішньому світі, то дуже просто організувати різні способи зв'язку. І відповідно наш гід, будучи вдома, розказує вам про місця, об'єкти, які ви проїжджаєте. Або це може бути також інформація про певний об'єкт. Тобто ви приїхали в якийсь замок, там немає екскурсовода або там інший об'єкт, і вам цікаво, що це таке, тобто якась інформація про той чи інший об'єкт, ви телефонуєте, відповідно, і наш гід вам розказує, там, що саме цікавого можна побачити в тому чи іншому об'єкті, послухати якусь історію, якісь цікавинки, легенди. От, власне, ці всі опції є платними, тобто ці всі бронювання. Детальніше по цінах ви можете ознайомитися на нашому сайті в розділі «Туристичний брокер». Також, тобто це є, так би мовити, такий початковий перелік послуг. Звичайно, послуга вже працює, тобто «Туристичний брокер» вже виконав своє перше замовлення. Наш менеджер Василина, яка є експертом по Гуцульщині, вже організувала незабутній відпочинок для пари молодих людей. Тобто це було бронювання проживання в Верховині, а також екскурсії відповідно до їхніх вподобань. Тобто туристи були задоволені, їм сподобалась така опція. Тому ми мотивуємо, тобто, замовляти такий вид послуг усіх. От, якщо в ході подальшої роботи ми будемо бачити, що виникають ще якісь побажання з вашої сторони, тобто які не є прописані в цих опціях, звичайно, ми будемо коригувати, додавати якісь додаткові опції, побажання, тобто вже в ході, вже в процесі роботи. От, тобто це такий основний перелік послуг, які, власне, може надавати туристичне брокерське агентство. Ну і, звичайно, чому варто звертатися саме до нас, так само до брокерського агентства на базі туроператора відвідань, ну, перш за все, тому що це перше в Україні брокерське агентство. А наступний – це є наш досвід, тобто досвід, наша команда, це є 11-річний досвід роботи людей, які люблять подорожувати, які вміють подорожувати, які вміють закохувати туристів в рідний край, в рідні куточки України, також вміють правильно подати той чи інший об'єкт, бо, знаєте, інколи дуже важливо гарно подана інформація, правильно подана про цей об'єкт, і він може сприйматися зовсім інакше, ніж просто його оглянути, там, ну так, гарний замок, але коли почувши його історію, повірте, ви хочете повертатися в той чи інший замок щоразу і в різні пори року. Тобто ми організовуємо тури під індивідуальний запит для різної кількості осіб, під різну тривалість, тобто це можуть бути від бронювання тільки проживання до повного пакету послуг, тобто на кілька днів. За свою діяльність, це 11 років, ми вже провели 5500 турів, це в тому числі як збірні, так і індивідуальні, для понад 200 тисяч туристів. Ми маємо великий досвід організації корпоративних турів, тобто для різного верства населення і на різний бюджет. І впродовж останніх 2 років ми організували понад 500 індивідуальних турів. Тобто це були тури від 1 дня до 16 днів. Тобто від кількістю для 2 туристів, так і для 100. І відстань була, тобто, різна. Тобто це були тури протяжності до 100 кілометрів, так і до 3000. Тобто це практично вся Україна. Це була колосальна мандрівка на 16 днів, тобто в якій ми мали загальний кілометраж, це був приїжджений 3000 з копійками кілометрів. Важливо, що ми можемо організувати для вас тур або надати вам послугу з будь-якого міста України. Тобто те, що наш офіс знаходиться у Львові, це не повинно обмежувати вас. Ми можемо для вас забронювати локацію в будь-якому куточку. Тобто зробити виїзд, якщо вас цікавить, з орендою транспорту з будь-якого міста України. Тому, тобто,
нас специфіка наша є по всій Україні, все, що вас цікавить, навіть якщо ці об'єкти є новими для нас, бо Україна є дуже велика і, напевно, кожне місто для нас не буде відомим, але повірте, ми вивчимо його для вас і зможемо надати вам повноцінну інформацію і забронювати найкращі і найоптимальніші власне об'єкти, щоб ви були задоволені. Також, от, власне, про оптимальну вартість. Тобто ми знаємо якість, найкраща якість за доступними цінами, бо інколи бувають різні моменти. Так? Тобто ми знаємо, на що звернути вашу увагу, якщо ви до кінця не визначилися, що саме вас цікавить. Ми можемо вам підказати, тобто які об'єкти вартують увагу. Ми маємо індивідуальний підхід до кожного маршруту, до кожного туристу. Ми враховуємо ваші побажання, ваші інтереси та захоплення. Максимально намагаємось все врахувати. Тому закликаємо вас звертатися до нас. Ми радо зможемо вам допомогти. І, знаєте, дуже часто, коли ми починаємо планувати відпочинок самі, ми стикаємося з багатьма різними моментами, так? Десь не до кінця проінформовані, десь не до кінця знаємо, якому джерелу правильно довіряти. Напевно, так, є багато зараз джерел інформації, в тому числі пошукових систем проживання, але коли ви довіритеся людям, професіоналам, які безпосередньо там були не раз і знають, як правильно підійти до певних організаційних питань, воно вам полегшує планування. І вже саме от планування поїздки починає приносити задоволення, а поїздка – це само собою. Тому закликаємо вас звертатися до професіоналів планування ваших індивідуальних мандрівок. Радо готові вам допомогти. Туристичний брокер, довірся професіоналам в організації відпочинку. Ви можете детальніше ще ознайомитися на нашому сайті. Також рекомендую вам прочитати нашу статтю про туристичного брокера на нашому блозі. А поки в мене все. Я дякую вам за увагу. Надіюся, ця інформація була вам корисна. І будемо раді співпраці. А зараз попрошу мою колегу пані Ірину перевірити, чи були в нас якісь запитання. Пані Христино, перевіряю. Наразі жодних запитань немає. Можливо, трішки пізніше, коли з'являться нові глядачі. В будь-якому випадку ви можете залишати ваші запитання під цим відео або писати нам на електронну адресу. Ми радо вам відповімо, надамо консультацію, тобто ми відкриті, тобто все, що душа бажає, так би мовити, індивідуальні тури, бронювання певних об'єктів чи пакетні тури по Україні. Відкривайте Україну для себе. Зараз є гарний час на відпочинок, тобто на вулиці літо. Тобто ми закликаємо подорожувати Україною, відпочивати, насолоджуватися відпочинком і раді співпраці з вами. Ще раз дякую вам за увагу. До зустрічі!